помешканнях споживачів, де відсутні індивідуальні засоби обліку, у 40% помешкання таких споживачів проживає фактично мешканців більше, ніж зареєстровано. Ну, звичайно, це призводить в першу чергу до, можна так сказати, несправедливості нарахувань, тому що там, де розбіжності немає, люди платять за кожного абонента, мешканця, точніше. А там, де є такі розбіжності, звичайно, люди не доплачують за надані послуги. Відповідно, це є принаймні несправедливо по відношенню до інших абонентів. Серед заходів, що передбачені рішенням виконкому, спочатку обстежать помешкання абонентів, котрі розраховуються за показами загальнобудинкових лічильників. А в разі виявлення розбіжностей між фактичною кількістю мешканців та зареєстрованих осіб, здійснюватимуть до нарахування за спожиті ними послуги водопостачання та водовідведення, в тому числі за попередній період. Підприємствами, надавачами житлово-комунальних послуг спільно з підприємствами, що обслуговують житловий фонд, будуть проводитися спільні обстеження. І на підставі таких обстежень будуть складені відповідні акти, і на підставі тих актів випадку встановлення розбіжності будуть проводитися до нарахування. Передбачено також і те, що якщо абоненти у місячний термін встановлять індивідуальний засіб обліку, жодних донарахувань проводитись не буде.